Традиційне українське ткацтво є однією з найпоширеніших галузей декоративно-ужиткового мистецтва. Воно має глибинні історичні корені, багаті мистецькі традиції та популярне навіть на сьогодні. Прихильники цього ремесла продовжують давні українські звичаї, а також інтерпретують їх на сучасний лад. Тчуть гобелени з сюжетами сьогодення. Однією з таких майстрів є Євгенія Липовецька, викладач Ніжинського фахового коледжу культури і мистецтв та членкиня Національної спілки художників України. Ткацтвом я почала займатися в Полтавському педагогічному університеті імені Короленка, де викладачем був Олександр Бабенко, відомий на Полтавщині, взагалі на всю Україну майстер ткацтва. І от з того часу займаюся з 13-го року вже професійно, і з 17-го в спілці саме в секції декоративно-прикладного мистецтва. Своїми вміннями пані Євгенія охоче ділиться з іншими, навчаючи їх цьому цікавому ремеслу. Вона регулярно проводить майстер-класи. І в день народження Лесі Українки Євгенія Липовецька навчала прилучанок ткати власні гобелени. На запрошення директорки музею пані Тетяни, ми будемо проводити майстер-клас ручного ткацтва зі створення маленького гобелену, який будемо виконувати на підрамниках. Кожен із учасників спробує навчитися техніці і вже вдома завершить свій твір, який зможе прикрасити оселю учасників. Кількість учасників обмежена – лише 12. Вони першими встигли зареєструватися і отримати чудову можливість долучитися до традиційного українського ткацтва. Це дійсно до кожного потрібно підійти, до кожного потрібно звернути увагу, допомогти, тому кількість учасників сьогодні в нас обмежена. На початку майстер-класу майстриням-початківцям справді була потрібна допомога пані Євгенії. Проте, як ділиться сама майстерниця, опанувати це ремесло зовсім не складно. Насправді це не складна техніка, тому що раніше, всі ми знаємо, що ткацтвом займались в кожній родині. Це були ткацькі верстати, все, що було в домівках людей, це все створювалося руками саме господині. Тому, як на мене, це те, що в нас в українцях закладено на рівні природи. І головне є підбір кольорів, з цим, можливо, декому буде важче, але як техніка це не складно. В Прилуцькому краєзнавчому музеї попіклувалися і про кольорову гаму, і про найкращі матеріали, аби максимально поліпшити майстер-клас. Маємо неймовірну кольорову гаму з ниток, маємо вже підрамники, готуємо їх для того, аби творити на них щось неймовірне. Я підготувала кожному вже малюнки, які вони будуть зображувати за мотивами творчості відомих українських килимарів, ткачів родини Бабенків. Тобто вже є готові композиції, учасникам потрібно тільки підібрати вже кольорову гаму, як їм подобається, і створити роботу. Майстрині-початківці із задоволенням і позитивом вчилися ткацькому ремеслу, опановували створення гобелену, не допускаючи думки про те, що щось може не вдатися. Будемо пробувати, все потрібно пробувати. Настрій гарний. До любої справи, тим більше до творчої, до такої, потрібно тільки з гарним настроєм підходити. Поки що все подобається, будемо ткати, побачимо. Все вийде, я думаю, все вийде. Дуже цікаво було дізнатися, як це робиться. У результаті майстер-класу в Прилуках з'явилися нові майстрині-початківці ткацького ремесла, а в музеї обіцяють. На майбутнє ми будемо, можливо, ще запрошувати пані Євгенію, тому що бажаючі були.